Ассаляму алейкум, мир вам. А мир настане, коли переможуть і доб'ють ворога, отакі, як наш сьогоднішній гість. Це воїн Сил територіальної оборони, позивний Татарин. Про позивний я ще обов'язково запитаю. Ви дивитесь Crimea Vox Live. Підписуйтесь на цей канал, особливо якщо ви зацікавлені Кримом і людьми, які живуть в Криму і які живуть в Україні взагалі. Сьогодні дедалі частіше лунає переговори, переговорний процес, закінчення переговорів. Що вам, коли ви це чуєте, спадає на думку перш за все? Дякую за запитання. Моя суб'єктивна думка, ніяких перемовин не буде і не може бути насправді. Бо неодноразово я чув від західних політиків заклики йти на перемовини, домовлятися про щось. І на це у мене завжди була одна реакція. Вони завжди кажуть одне і те саме формулювання. Треба перестати стріляти. Безумовно. На що я їм завжди задавав одне питання. Окей, я перестану стріляти. А чи перестануть стріляти росіяни? І на це питання відповіді я, на жаль, не отримував. І тому у мене було друге питання до тих самих наших партнерів. Вам треба, щоб Україна перестала стріляти? Якщо да, то якось формулюйте це більш чіткіше. Неможливо говорити про якісь перемовини, якщо росіяни далі воюють. І вони не зупиняються, і, на мій погляд, не будуть зупинятися. Але навіть якщо припустити, що припинили стріляти і з того, і з іншого боку, і зупинилися там, де є зараз, це означає, що Крим залишається під окупацією. Наскільки для вас це може бути складовою миру? Мир, в принципі, неможливий, допоки не деокупована вся українська територія. Про що ми можемо домовлятися? Це для мене все одно, що домовитись з людиною, добровільно залишитись без руки, без ноги, чи, я не знаю, без голови. Це не йде мова про перемовини і про якийсь мир. Це, вочевидь, мова про зупинку для того, щоб перелаштувати економіку, підготуватися до наступного раунду. Чи хочемо ми цього, чи ні, це вже питання до нас. Чи готові ми йти на такі перемовини, розуміючи, що війна продовжиться далі. Тому це питання відкрите досі для мене. Ви воюєте вже 4 роки. За цей час що змінилося в особистому сприйнятті війни? Змінились погляди, мета, змінилися цінності. На війні, насправді, дуже швидко переоцінюєш багато речей. Якщо в 22-му році, коли ми йшли в перші дні мобілізовуватись, ми всі йшли з думкою, що ми готові вмерти за Україну, віддати життя. З часом прийшло розуміння, що за Україну не треба вмирати, за Україну треба вбивати. І раніше я бачив це тільки в кіно, мабуть, але до нас приходило поповнення, і ти, коли з ними спілкуєшся, задаєш питання, на що ти готовий? Я готовий вмерти за Україну. Не треба вмирати за Україну. За неї треба жити, за неї треба знищувати ворога. І от якщо мова саме про таке сприйняття війни, то таких змін дуже багато. За яку Україну готовий знищувати ворога Татарин? За ту, в якій я народився. Єдиній, неподільній. Я громадянин України, так як я народився в суверенній, незалежній українській державі, в якій частиною якої був і Кримський півострів, і Донбас, і Південь України, і Сумщина, Харківщина. Без всього цього Україна не є повноцінною. А наскільки частиною загального українського народу, української політичної нації були і є кримські татари? Це доволі громістке питання для мене насправді. Тому що воно для мене особисто починається з того, що кримські татари українською державою були визнані, просто навіть отримали статус корінних вже після окупації Криму. І ще, як би це смішно не звучало, першим це зробили росіяни. Тому от для мене це питання починається саме з цього, на жаль. Але моя віра в те, що кримсько-татарська спільнота, кримсько-татарська громада є невід'ємною частиною української політичної нації,
вона нікуди не ділася. Я впевнений, що з часом, сподіваюся, доживу до того моменту, ми побачимо те саме громадянське суспільство, про яке ми мріємо, яке буде толерантно відноситись один до одного, без ксенофобії, без якихось упереджень, без московицьких наративів в нашій історіографії і в наших відносинах. Я сподіваюся, що ми зможемо це все рано чи пізно переосмислити, вичистити ці радянські або царської Росії наративи з нашої історіографії, з нашого мислення, і тоді вже можна буде говорити про побудову справжнього громадянського суспільства в Україні. Ну, це позивний татарин. Як часто плутають кримського татарина із татарином? Це вже не проблема. Ну, в армії здебільшого позивний ти не сам собі обираєш, так от повелося, а тобі його дають. І у мене насправді або Крим мене могли назвати, або татарин, тому тут питання не стояло насправді. Я досі впевнений, що сам по собі етнонім татарин – це величезна пастка для нас, і будь-який кримський татарин чи кримська татарка неодноразово за все своє життя стикалися з питаннями, а чим ви відрізняєтесь, наприклад, від казанських татар? Да? І доводиться кожен раз це питання розкривати для того, щоб пояснити людям, що існує величезна кількість різних татар, наприклад, існували закавказькі татари, які по факту є азербайджанцями. Їх ціла купа. І тут пастка заключена якраз в тому, що ховається в тому, що існує думка, нібито всі ці татари є частиною якогось спільного народу, а по факту дуже часто ці народи відрізняються один від одного навіть антропологічно. Культурно, антропологічно. І різниця полягає лише в тому, що колись всі ці народи були завойовані Ордою. Ось і вся різниця. Просто ординці всі завойовані нації називали татарами. Ви себе називаєте, я чув, просто ТРОшник. Що для вас означає бути саме в територіальній обороні? Таке дуже тонке питання для мене, бо я абсолютно не військова людина. Я не вважаю себе військовим навіть після 4 років у війську. Я для себе це формулюю таким чином, що я прийшов виконувати свій обов'язок в той час, коли фахових військових просто не вистачає. І не вистачило, в певний момент. Тому для мене в цілому концепція тероборони – це, звісно, про захист. Гасло тероборони – це завжди готові. Ми готові завжди до оборони. І я пишаюся бути ТРОшником, хто б що не казав. Хоча багато є різних там розповідей про ТРО, але дуже багато так само випадків, коли ТРОшники билися до останнього. І я пишаюся бути в своєму підрозділі, тому що такі випадки у нас теж були. Коли є перерва між боями, перерва між перебуванням на фронті, наскільки змінюється ваше життя? На щастя, цих перерв за майже 4 роки було не так багато, хоча, якщо сказати чесно, таких перерв було більше, ніж у інших військовослужбовців насправді. Бо так склалися накази Генерального штабу. І я досі впевнений, що ці перерви мають бути влаштовані таким чином, щоб військовослужбовець не встигав дуже далеко відійти від військової справи. Тобто людина, яка знаходиться в Збройних силах, яка воює на передовій, навіть під час відпочинку, вона мусить розуміти, що їй доведеться повертатися назад. Тому що занадто довгий якийсь відпочинок, він може просто змінити мислення і сприйняття військовослужбовця до безпосередньої участі в бойових діях. Тому ті самі перерви, які нам вдавалися, вони мали одразу 2 впливи. Перший – це ненадовго, але нагадати військовослужбовцю, що ти все ж таки є частиною суспільства, і рано чи пізно ти повернешся в це громадянське суспільство, і ти будеш жити нормальним цивільним життям. Але і так само цього терміну не вистачає, щоб повністю пірнути в це життя, і ти розумієш, що ти повернешся все одно. Я пам'ятаю, наскільки вразила мене ваша відповідь, коли ви брали участь у зустрічах у Давосі.
на запитання, а що для вас, ну воно не лише для вас було, до вас було звернено, а до решти військових, які були там з вами, що для вас означає перебування і участь у Давосі? І тут татарин каже, це означає, що я ще 2-3 дні точно буду живий. Це факт. Як оце жити із усвідомленням, що ну гаразд, 2-3 дні точно живий, але ж потім вони минуть. Ви знаєте, мабуть, я би хотів розповісти, коли саме у мене особисто, якщо про це можна говорити, стався той самий злам в мисленні того, що я на війні. Це був 22-й рік, і я разом зі своїм командиром роти попадаю під мінометний обстріл, і тоді нас, росіяни, з 2 мінометів по нам випустили близько 30 снарядів мінометних. На той момент це дуже багато, зараз це ще більше вважається. І мене не відпускало питання, чому на нас 2 ТРОшників вони задіяли таку кількість боєкомплекту, бо це просто банально дорого. На що мені один старший побратим дав феноменальну відповідь. Він на моє питання розсміявся, дуже так голосно, і дав дуже коротку таку лаконічну відповідь: вони хотіли вас вбити. І от тоді у мене стався перший злам, що існують люди, які хочуть мене вбити. І відповідь на те, як це жити, коли ти розумієш, що ти 2-3 дні ще точно будеш живий, ти її сприймаєш абсолютно вже спокійно і осмислено. Оце, мабуть, головне. Коли ти розумієш, що ти сьогодні живий, і ти точно сьогодні ще виживеш, і ти можеш встигнути багато корисного зробити, мабуть, в цей момент ти починаєш жити наповну. Ще запитання пов'язане із участю в давоських зустрічах. Там військові не просто в загальних дискусіях беруть участь, вони зустрічаються з людьми, від яких великою мірою залежить нова допомога, або покращення допомоги, або взагалі зміна ставлення до України, до українського війська. І оскільки я там кілька років поспіль буваю, я точно знаю, що деякі з цих зустрічей дають результат. Тому що наступного року військові наші кажуть, а от почало надходити те. І я пригадую, а рік тому про це говорили ті, з ким я працював тоді. У вас є відчуття того, що ви там зробили важливу справу? Я, мабуть, до себе не занадто вибагливий і завжди вважаю, що, як і всі, в принципі, в українському суспільстві сьогодні, ми всі вважаємо, що ми робимо, це, мабуть, гучна така заява, але мені здається, що ми всі відчуваємо, що ми могли б зробити більше. І аналізуючи свою участь в тих заходах, я дуже часто себе картаю за те, що, мабуть, я мав би зробити трошки інакше, і це мало б ще більший, ще дужчий ефект. І тому я не вважаю, що я зробив стільки, скільки міг зробити. Я теж не знаю, чи ви зробили стільки, скільки могли, але результати я от точно знаю, що вони є. І в Давосі я звертав увагу, що фотографуєтесь ви в масі, і сьогодні ви в масі. Це тому, що родичі в окупації в Криму? Друзі, знайомі, які так само можуть завдати небезпеку і завдати кривди росіяни. В принципі, весь наш народ, всі кримські татари, після подій 26 лютого 2014 року під Верховною Радою Криму, коли всі кримські татари єдиним фронтом вийшли проти російського мітингу, всі, я маю на увазі, ті, хто зміг вийти саме на мітинг, а це по різних оцінках від 10 до 15-18 тисяч людей, враховуючи, що в Криму в цілому кримських татар на той момент знаходилось трошки більше 200 тисяч, а населення Криму, нагадаю, було більше, ніж 2,5 мільйони. Через це від кожної родини майже був представник під Радою міністрів Криму, під Верховною Радою Криму, і там ми стояли з 2 прапорами, з українським і з кримсько-татарським. І саме через це весь народ для росіян всі ці роки вважається екстремістами. У них там діє спеціальний центр центр протидії екстремізму, як вони це називають. І вони можуть взяти абсолютно будь-яку людину і притягнути її до відповідальності, в лапках,
за будь-що. За участь в антиросійському мітингу в 2014 році, за пости в соцмережах, які були зроблені в 2013-2012 роках. І дають абсолютно невміняємі якісь строки 23-27 років суворого режиму на Далекому Сході. От, саме тому, щоб не завдати шкоди своїм друзям, доводиться закривати лице. Ви встигли побути під окупацією, коли виїхали з Криму? Виїхав через декілька місяців після окупації, побачив, що таке окупація, їздив в Крим після окупації і, на жаль, чи, може, на щастя, міг спостерігати за тим, як змінювалось мислення і поведінка людей, які залишились під окупацією. Вона змінювалась кардинально, насправді. І якщо це були близькі друзі, знайомі, якісь родини, з якими спілкувалися там багато років, і ми могли з ними завжди спілкуватися абсолютно вільно на будь-які теми, то на запитання про політику чи ще щось ти 10 разів задумаєшся, чи варто відповідати. І я вважаю, це саме та мета, яку росіяни хотіли досягти. Вони це змогли зробити. Вони посіяли оцю недовіру і розбрат всередині колись монолітного народу. І це вони змогли досягти. А наскільки зменшилось чи збільшилось провалля між кримськими татарами і рештою людей? Хто саме мається на увазі під рештою людей? Ну, людьми інших В національностей. Криму? Чи... Так, в Криму. Ну, ця прірва, вона як була, так і існувала, і вона нікуди не дівалася, насправді, ні до окупації, ні після. Після окупації, як зараз справи обстоять, знаю, що люди свідомо намагаються максимально абстрагуватися від будь-якої політики, від обговорення будь-яких питань, тому що це в першу чергу небезпечно. Просто мати свою особисту думку на те чи інше питання стосовно СВО чи будь-яких інших подій, і більше того, озвучувати їх вголос, якщо цей голос буде йти не в унісон з російською офіційною позицією, це вже велика небезпека дуже. А в Україні можна? В Україні ми вільні люди, ми можемо говорити про що завгодно і маємо свою особисту думку, про яку ми можемо заявити. Це нас підриває чи зміцнює? Ви знаєте, я дуже часто бачу дискусії стосовно того, який політичний строй ліпший, який кандидат кращий чи щось подібне. У мене на цей рахунок є своє таке невелике бачення. Я ніколи не дивлюсь на ту чи іншу точку зору однозначно. Наприклад, нам треба визнати, що тоталітарна система, яка зараз діє в Росії, вона більш ефективна в умовах війни, ніж будь-яка демократія. Це факт. І ми з цим не зможемо сперечатися. І чи варто через це запроваджувати тоталітарну систему в Україні? Звісно, що, мабуть, не варто. Але деякі механізми, які зміцнили б нашу оборонну систему і нашу оборонну спроможність, безперечно, треба було б розглядати і хоча б якось адаптувати під наші реалії. Тому однозначної відповіді, підриває це нас чи зміцнює, я не можу дати. Ну, попередив, Тому що сказав, що завжди дивиться з двох рук. Так. Саме так. Друже татарине, я навмисно кажу друже татарине, тому що в українському війську у деяких його формуваннях Це було звернення Да, друже. це вірно. Так? Наскільки ви відчуваєте себе у війську рівноправним з іншими? Наскільки не тільки прислухаються до вашої думки і цінують ваш бойовий досвід, але і забезпечують ваші специфічні потреби як мусульманина, як кримського татарина? Ви знаєте, все насправді залежить від того, які потреби ми самі собі висуваємо. Бо якщо мова йде саме про бойові дії, про фронт, там, в принципі, дуже рідко взагалі національність, релігія чи будь-що відіграє якусь там роль. Ну, нема такого. Майже немає. Якщо тільки це якась там особиста неприязнь, але вона, як правило, не залежить від
релігії чи національності. Буває просто там це взаємовідносини між людьми. Стосовно забезпечення, я ніколи не виставляв собі потреб, щоб мені, наприклад, забезпечували харчування халяльне чи ще щось. Бо я, по-перше, живу в Україні, да, і я розумію, що в першу чергу все забезпечення орієнтовано під потреби саме українського війська, українського як правильно це сформулювати, мабуть, як в тих умовах, де українство є ядром державотворення. Да? І якщо тут українці їдять свинину, то я це чудово розумію, і я ніякому разі про це, проти цього не буду ніяк протестувати чи ще щось, або вимагати забезпечити мені халяль. Ні. Я максимально логічно до цього намагаюся відноситись, просто стараюсь не вживати такі продукти. Але знову ж таки, релігія у нас, у кримських татар, да, от іслам, в умовах бойових дій, якщо тобі загрожує голодна смерть, або якщо ти в бою загинеш і впадеш, якщо тобі просто забракне сил, тому що ти голодний, ти можеш їсти заборонені продукти, і є таке формулювання. Тому просто до всього треба з здоровим глуздом відноситись. Наскільки здоровий глузд підказує нам потребу чи, навпаки, відсутність потреби у формуванні кримськотатарських підрозділів? Ви знаєте, я дуже часто чую в соцмережах чи де-інде, там в приватних розмовах про те, що питають, а де кримсько-татарські батальйони, наприклад. Перше, що я хотів би на це відповісти, що в структурі Збройних сил України відсутні національні підрозділи як явище. Да, дехто там може хибно вважати, що там є батальйон імені Шейха Мансура, що там тільки чеченці, що це чеченський батальйон. Насправді це не зовсім так, тому що це батальйон імені Шейха Мансура. Так само, як існують бригади імені короля Данила, наприклад. І в цих батальйонах, які хибно вважають національними, несуть службу і воюють також люди інших національностей. Тобто це абсолютно нормальна історія, коли у нас є батальйон імені когось, чи бригада, чи будь-яке інше військове там з'єднання, але саме національних підрозділів у нас немає, і, на мою думку, їх не має бути, тому що, повторюсь, державотворчим ядром української держави є український народ. У нас служать кримські татари, українці, інші національності, і це абсолютно норма. Чи варто їх створювати? Якщо в структурі вони не передбачені, то який сенс, тим паче я взагалі проти утворення нових військових організмів, особливо зараз в наших умовах. Кримські татари – це такі самі громадяни України, як і будь-яка інша національність, яка є частиною громадянського суспільства і має паспорт України. Да? І тому кримські татари, як і будь-який громадянин України, несуть службу в різних підрозділах. Ось, власне, і все. Чиє ім'я треба дати одному з українських батальйонів для того, щоб збільшити видимість кримських татар в українському війську? Це моя улюблена просто теза. Ви знаєте, у мене є декілька особистостей з часів, коли в Криму була власна державність. До речі, це велика проблема. У нас взаємовідносини українців і кримських татар дуже часто дивляться з точки зору того, що там нас представляють як зрадників постійних. І рідко дивляться на взаємовідносини наших народів з точки зору саме кримських татар, які мали власну державність і переслідували власні потреби і власні, так би мовити, цілі. Ще рідше навіть знають, що була частина України під протекторатом Кримського хана, так звана ханська Україна. Ще менше людей знає, що кримські татари активно воювали з Ордою. Ще менше українців, на жаль, знає, що саме Кримське ханство перемогло і ліквідувало Золоту Орду. І подекуди просто в приватних розмовах там з побратимами це якийсь розрив шаблону, бо в сенсі ви воювали з Ордою, в сенсі ви її перемогли. Ви ще є Орда. Да? І дуже часто таких от моментів. Я, до речі, дуже заперечую, коли у нас росіян називають Ордою.
Абсолютно Тому вірно. що Орда – це специфічна форма державного устрою деяких народів. І Якщо трошечки в деталі вдатися, Ордою і спадкоємицею Орди може називатися тільки той, хто заволодів Орду базаром. Тобто це похідний шатер ординського хана, і той, хто в бою здобуває цей похідний шатер, він переймає всі регалії, всі титули переможеного хана. І тільки так можна стати спадкоємцем Орди. Московити цього не зробили, тому повернімося Да. до імені. питання. У мене є декілька особистостей, якраз з часів Кримського ханства. Це декілька наших ханів. Перший, кого б я хотів, чиє ім'я можна було б застосувати, на мій погляд, це Газі II Герай, у якого було прозвище, так би мовити, Бора, тобто Буран. Це, на мій погляд, одна з найенергійніших постатей серед всієї плеяди кримських правителів. Його боялися в рівній мірі як і московити, так і турецькі султани. І він був інноватором, він був дуже талановитим військовим. І я би хотів, мабуть, служити в підрозділі з його ім'ям. Ну, я так високо, як до хана, не піднімаюсь. Я вважаю, що Тугай-бей має бути увічнений і вшанований в такий спосіб. Ця думка має право. Якраз людина, з постаттю якої пов'язано дуже багато міфів, і ми більше знаємо про нього як про людину, яка в певний час не опинилася поруч, а насправді від самого початку Тугай-бей за наказом хана якраз допомагав козакам. Неодноразово, да. Дійде справа, може і 2 батальйони буде. А що для вас Росія поза тим, що ви вже сказали? Екзистенційний Чи додати ворог. екзистенційний ворог? Це ворог, який... Я завжди кажу своїм побратимам українцям, що якщо ви хочете побачити, що чекає Україну, якщо після цієї війни до влади прийдуть знову проросійські політики, політики не проросійські навіть, а які захочуть домовлятися з росіянами, ви можете просто подивитися на кримських татар, подивитися, що з нами сталося, і це ваше майбутнє. Я намагаюся зробити так, щоб мої побратими зрозуміли, що може статися така історія, коли на всій території України не залишиться жодного українця. Для всіх побратимів моїх це неможливо. Щось, що не може, в принципі, статися. Ні технічно, ні ніяк, абсолютно. Я намагаюся з розповідями про Крим, про ліквідацію нашої державності, яка була там більше, ніж 300 років. Я розповідаю про те, як росіяни знищували абсолютно всю літературу Кримського ханства, буквально всю, коли палали багаття з величезних бібліотек, з домашніх книг, які знаходили в будинках. І коли на всій території Криму не залишилось жодної літературної пам'ятки. І я намагаюся донести, що в Україні це теж можливо. Навіть з сучасними технологіями існують методи переписання історичних фактів в мережі, і росіяни це вже подекуди роблять, дуже активно, до речі. Це те поле, в якому ми, на жаль, програємо їм. І це ваше майбутнє, якщо ми не зможемо подолати цього екзистенційного ворога. Чого не здатні або здатні, але недостатньо цьому приділяють уваги, зрозуміти про Росію, і про нас, наші партнери, союзники у інших країнах Європи, в Сполучених Штатах і, дуже важливо, насправді, у Канаді? На мій суб'єктивний погляд, я, на щастя, не є великим політиком. Мені здається, нас ніколи не розглядали, нас, я маю на увазі Україну, як суверенною окремою державою. Мені здається, спілкуючись з різними людьми в мережі, про нас, про Україну, тільки зараз почали говорити як про якусь окрему державу. Я дуже часто стикався з тим, що Україна – це ж десь в Росії. І нас ніколи не розглядали як окремими націями, як окремими державами. І саме
як би це не звучало, саме завдяки цій війні, мені здається, Україна якраз і проголосила на весь світ, що Україна – це не Росія, що Україна – це суверенна держава, яка відрізняється від Росії, яка живе окремо. І це інакше це не назвеш, це та частина нашої перемоги, це те, що ми здобули вже в бою, що з нами і залишиться. Нашим спротивом ми проголосили на весь світ, що ми є окремою державою суверенною. І, мабуть, через такий погляд на Україну наших партнерів, які не розрізняли між нами ніякої різниці, між українцями, росіянами, тому що і ті свого часу спілкувалися однією мовою, чого добивалися активно росіяни. Україна дуже часто дивилася саме в бік Росії завдяки деяким нашим керівникам, і тому, мабуть, нас так і бачили. Чому зараз не допомагають? Знову ж таки, проблема демократії, проблема остраху, проблема небажання воювати. Хоча дуже велика кількість, якщо ви вже згадували Давос, дуже велика кількість наших, не прогнозів, а думок, які ми озвучили нашим західним партнерам, вони фактично збулися. Ми неодноразово на зустрічах казали, що добре, у вас є ваш військовий союз, НАТО, у вас є ваша 5 стаття, а чи впевнені ви, що ваші наймогутніші союзники прийдуть до вас на допомогу? Тоді нас запевняли і дуже так зверхньо віджартовували, що, звісно, як так. Зараз, коли є демарш величезних країн стосовно оборонних ініціатив, мені було б цікаво поспілкуватися з тими самими діячами і почути їх думки. Тому що ще рік тому ми казали їм, що ви можете зараз разом з Україною перейняти військовий бойовий досвід і побудувати настільки сильну оборонну систему, що вам, можливо, і не знадобиться нічия там інша допомога, ви будете незалежні в своїй безпеці. А поки що вони дуже часто озвучують, що Україна – це щит Європи, тільки для того, щоб цей щит працював, його треба тримати і готувати зброю, щоб не просто гамселили цей щит, а щоб він виконував свою функцію, і можна було разом з зброєю в руках подолати агресора, який по цьому щиту б'є. Поки що цей щит просто стоїть в сторонці, а наші західні партнери інвестують в зброю, яка цей щит могла б просто пробити, тому що досі продовжується торгівля енергоносіями і всім цим іншим, і ми це кожен раз їм також озвучуємо. Яку фразу ви найбільше готові, а яку не хочете чути від цивільних? Це важке питання для мене, насправді. Будь-який солдат, який повертається в цивільне суспільство, йому треба насправді не так багато. Йому треба розуміти і відчувати, що все, що він пережив, все, що він бачив, все, що він віддав, не дарма. Як це буде проявлятися? За великим рахунком, які це буде мати формулювання, які це буде мати якісь поведінкові паттерни, немає різниці. Солдату не так багато треба. Солдату, який пройшов пекло війни, йому небагато насправді треба для того, щоб хоча б трохи інтегруватися в це суспільство. І якщо ви зможете своєю поведінкою, своїми думками, своїми розмовами дати відчуття, що все це було не дарма, тоді ви зможете знайти спільну мову з солдатом. Тоді ви зможете договоритися, тоді ви зможете нормально співіснувати. Це словами, а які дії потрібні? Я, мабуть, не можу вам сказати просто по тій причині, що я не є ветераном. Я діючий військовослужбовець. Мабуть, це питання варто адресувати до ветеранів, які стикаються з цим кожен день. Коли я повернусь з війни в цивільне життя, тоді я, зможу про це задуматись більш детальніше. А поки що я військовослужбовець, я не є ветеран. Слушна порада і твердий намір. Поки що я військовослужбовець. Ні татарин,
ні я, ні, напевно, ніхто з тих, хто зараз дивиться цей випуск Crimea Vox Live, не може сказати, напевно, скільки триватиме це поки що. Але поки воно триває, нам потрібно слухати одні одних, пізнавати одні одних і за маскою бачити і творити, і уявляти це обличчя, ну, принаймні, дивлячись просто в очі. Для того, щоб подивитися в очі, треба знати, що ти собі не можеш, ну, не те, щоб нічого закинути, але, принаймні, щось дуже серйозного не можеш закинути. І у цій розмові військовослужбовець воїн Сил територіальної оборони з позивним «Татарин» закінчує цю програму закликом або порадою до тих, хто нас дивиться. Спочатку хотів би маленьке уточнення, якщо дозволите. Я не вважаю себе воїном, я солдат. Я На війні, кажу, ні, я поясню чому. На війні солдат завжди переможе воїна. Я в цьому впевнений на 100%. Стосовно заклику, ми вже пройшли дуже-дуже багато речей в цій війні. Ми пройшли дуже довгий шлях, і я хочу вас попросити, всіх, хто слухає, не здаватися. Не здаватися за людей, які в полоні, не здаватися за людей, які на окупованих, не здаватися і боротися за людей, які живуть ще на вільній території України. Я багато разів, коли б там повертався, можливо, це буде звучати якось дуже драматично, але коли повертаєшся з позиції, особливо після якогось важкого там виходу, ти задаєш собі питання, ну скільки ще можна, ну скільки я ще там витримаю, ну навіщо все це? І останні рази мене буквально дуже швидко приводили до ладу невеличкі такі картинки, прифронтове село, дитячий майданчик, порослий травою і, ну, такий занедбаний. А на ньому грає просто 2 дитини в прифронтовому селі. Дуже швидко розумієш, навіщо ти взагалі пішов у військо. Я закликаю вас не здаватися. Майте терпіння, майте сабр, кримсько-татарською це терпіння. Майте повагу один до одного і майте в пам'яті те, заради чого ми всі боремось. Ми на весь світ заявили про себе як про суверенну, незалежну державу. І ми маємо відповідати нашому заклику, і ми маємо відповідати нашій державі.